Лише 0,06% електронних протоколів залишилося порахувати ЦВК. Розстановка сил у п'ятірці лідерів цих позачергових виборів до Верховної Ради не змінилася. І на першому місці «Слуга народу» – понад 43% голосів. На другому – «Опозиційна платформа «За життя», у неї більш як 13%. Далі йдуть «Батьківщина» та «Європейська солідарність». Обидві набрали більше, ніж 8%. І замикає п'ятірку «Голос», який трохи не дотягує до 6%. Решта партій не долають 5-відсоткового бар'єра.